І поки одні допомагають військовим на Сході автомобілями, інші намагаються заробити на протилежному. Викрадені у Тернополі авто злодій продавав за низьку ціну, а щоб покупці не дивувалися, чому так дешево, казав, що машини пригнав з зони АТО. Таким чином вторгував 5 автівок. Зловмисника викрили правоохоронці. Бізнес продажу крадених автівок зорганізував у Тернополі місцевий житель. Чоловік протягом місяця викрав і продав 5 транспортних засобів. Аби у покупців не виникало запитань щодо непомірно низької вартості легківок, казав, що викупив їх у власників в зоні АТО. Злочинну схему викрили співробітники управління карного розшуку обласної міліції. Із заявою про зникнення автівки ВАЗ-21099 ще на початку січня звернувся мешканець обласного центру. Чоловік повідомив, що на ніч залишив транспорт у дворі будинку, а вранці автомобіля вже не було. Протягом місяця до правоохоронців надійшло ще 3 заяви від автовласників з Тернополя. Усі автівки зникли вночі. Характер злочину був пов'язаний з тим, що автівки викрадалися, які були без сигналізації і знаходилися в місцях, які були не освітлені. За скоєння даних злочинів був затриманий раніше судимий громадянин. 3 транспортні засоби були повернуті власнику, від 2 транспортних засобів були знайдені автозапчастини. Молодик у злочинах зізнався. Вже під час розслідування міліціонерам стало відомо, що зловмисник причетний ще до одного викрадення транспортного засобу. Крадені автівки він переганяв у Підгаєцький район та збував їх особам, які займаються перепродажем транспортних засобів. Ціну ставив дешевшу за реальну, пояснюючи покупцям, що машини придбані в зоні АТО. Мовляв, там людям терміново були потрібні гроші. За одну автівку в середньому брав 1,5-2 тисячі американських доларів, тому клієнти на товар знаходилися швидко. Наразі правоохоронці перевіряють причетність чоловіка до інших злочинів, скоєних як на території Тернопільщини, так і в сусідніх областях. Закликаю дані автомобілі обладнати сигналізацію і залишати їх в місцях, де вони будуть під спостереженням. Автокрадію інкримінують частину 2 статті 289 Кримінального кодексу України – незаконне заволодіння транспортним засобом. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.